танцюють у Китаї. І в Швеції. Український танець заполоняє серця іноземців. Соцмережами шириться новий тренд – гопак-челендж. Телеканал «Відкритий» також долучився. Саме українці розповсюдили гопак за кордоном, переконана балетмейстерка пані Оксана. Зацікавилась, тому що такого ніде немає, такого танцю з трюками, поєднаний з лірикою. Я думаю, що цей гопак – це оберіг нашої України, він оберігає нас, і тому хто з нами єднається. Пані Оксана додає, гопак складний у виконанні. Вимагає дуже потужної фізичної підготовки. Ці у чоловічому виконанні ці трюки пішли ще з Запорозької Січі. Там виконували як вони як бойові підготовка до бою. Теорії, звідки з'явився гопак, кілька, каже історикиня Наталія. Перша така теорія, що це міг бути своєрідний такий обряд ініціації в козаків. А друга теорія бойова, що, мовляв, козаки могли послуговуватися ось такими принципами, так ось цим рухом ногами безпосередньо в бою. Танець, який набув популярності у соцмережах, не просто набір рухів, додає історикиня. Той варіант гопака, який наразі є популярним і який відтворюють користувачі соцмереж, пов'язаний він з балетмейстром Павлом Вірським. Ці елементи були ним досліджені та в впроваджені на початку 40-х років 20-го століття. Наші традиції, як і наш спокій, захищають українські захисники. Вони теж долучаються до тренду «Гопак-челендж». Альбіна Гриненко, Антоніна Чуйко, Олег Радіонов, Юрій Смирнов та Ілля Кононов. Open News. Телеканал «Відкритий».